Доброго вечора, люди! Свого часу близький друг Ернеста Хемінгуея Арон Хочнер опублікував книгу «Папа Хемінгуей», в якій, зокрема, описувались параноїдальні настрої письменника в останні роки його життя. Хемінгуей був переконаний, що за ним стежить агент ФБР. Усе завдяки його зв'язкам і любові до острова Свободи. Ернест переконував друзів. Телефон його прослуховують, пошту регулярно переглядають, перевіряють рахунки. За легендою, лікувати його взялися звичною для тих часів терапією – електрошокером. Після смерті ж письменника виявилося, що агенти ФБР дійсно слідкували за ним. Жучки були навіть у психлікарні. А наказ на стеження віддавав ледь не персонально Едгар Гувер. Совок мав ж власні методи, і на кодумців лікували каральною психіатрією. На сучасній Росії ж пішли ще далі по шкалі деградації. Політичним супротивникам намагаються виписати справку, увага, посмертно. Щоб, не дай Боже, хтось засумнівався в неадекватності опозиційно налаштованих навіть там, за воротами, перед якими стоїть Петро. Це Юра Гаврищак, вісті, звісно, НАТО в хату. І з початку 20-го століття СРСР, Норвегія, Канада, США та Данія заявили про свої територіальні претензії на Північний полюс. Місцину вдалося так-сяк розділити, але деякі території, як-от хребет Ломоносова, досі залишаються спірними. У 2007-му піднявся непоганий скандал, коли росіянська експедиція «Арктика» на полюсі розмістила триколорний вимпел. І взагалі у цьому регіоні московити дуже агресивні і при бажанні відтяпали б усі льодовики світу. Але зробити цього не дають. Тим не менш, план завоювання мерзлоти уже розробили. Є купа конспірологічних теорій та організацій з незграбно смішними ідеями. До прикладу, кюанонівці вірять, демократи замішані у всесвітній програмі сексуальної експлуатації неповнолітніх дітей. Дехто переконаний, коронавірус – біологічна зброя, розроблена в китайських лабораторіях. До цього списку конспірологів сміливо можна додати «Руське географічне общество», бо його очільник – міністр оборони Сергій Шойгу – прихильник теорії «Плоскої землі». What? Нещодавно в цієї секти були урочистості з врученням нагород. Там засвітились актор Сергій Гармаш, Пісков і член партії «Справедлива Росія» Стівен Сігал. Зафіксували навіть віртуального діда. Росія завжди буде багати людьми. І це унили дійство мало шанс залишитись непоміченим, якби не сам Шойгу. Ми зробимо, звісно, кругосвітне путешествие, але не по екватору, а вокруг Северного полюсу. Він несе іноді таку пургу. В армії прислужник Пині не служив. Але як-не-як головний російський військовий міг би навчитись просто реорієнтуватись. Шойгу заявив об освобожденні в Сирії території в 500 тисяч квадратних кілометрів. Сирія в три рази менше. А вокруг Северного полюсу? Що кумедно, в ролику каналу «Зв'язда» на Ютубі, який знімав захід, фразу про навколосвітню подорож уже вирізали. Magic. Але в інтернетах рукописи не горять, тому герб географічного общества доведеться видозмінити. Бо, як сказав його очільник... Ви що, на шарі живете, що ли? Ви живете на плоскості. Можливо, Кожугет буквально планує описати коло навкруг Північного полюсу. Але це така ж кругосвітня подорож, як спутник-ефективна вакцина. Одна із самих безумно ідіотських вещей з тих, що я коли-либо слышав. І треба врахувати. Північний полюс – територія спірна, і претензії на неї має не одна країна. А тому Кожугету в цьому тріпі варто поберегти себе. Чого вони ко мені прив'язались? Не знаю, Таська у тебе вроді непримітна. Аби було, як у Парижі, росіяни не хочуть. Роздирають брусчатку і жгуть там все подряд, розумієте? А ось що було, як у китайській провінції Сіньцзянь, де живуть уйгури, схоже, не проти. Власне, про це говорить остання статистика. Майже половина населення Рашки підтримує створення суверенного російського чебурнята. Ізольованого від решти світу і контрольованого владою сегменту глобальної мережі. Поки що прихильники ідеї цієї у меншості, але у Кремлі активно працюють над тим, аби їх побільшало. Хоч бунтівний схійгумін Сергій і побив горщики з керівництвом РПЦ, через що вже без малого рік як сидить за ґратами, у дечому з патріархом Кирилом вони лишились єдині. Інтернет – це від лукавого. А хто руководить сайтами інтернету? Ім'я демон. Ефон. Антихрист – це та личність, яка буде во главі всемирної паутини,
контролюючи весь человеческий род. Тільки от якщо Сергій, схоже, щиро вірить у те, що глобальною мережею керують чорти, то в табачного аргументація певно інша. Надто вже багато вільнодумства у тих інтернетах. Такою паствою і керувати складніше, та й партнери незадоволені. Тож, коли Рашкою прокотилась хвиля колумбайнів, у яких влада поспішила традиційно звинуватити мережу, для РПЦ це стало не трагедією, а зовсім і навпаки. Это просто праздник какой-то. Бо ж це черговий шанс використати смерть і кровопролиття у своїх цілях та розпочати нові гоніння на свободу слова в інтернеті. Чим Кирил, власне, і зайнявся на зустрічі із викладачами християнської етики. Інтернет предоставляє доступ к совершенно разным источникам, в том числе очень опасным, а это может абсолютно нивелировать все то, чем мы занимаемся в школе. Более того, воспитать в детях полное неприятие того, что дает школа. Тут варто сказати, що коли Кирил говорить про школу, він має на увазі саме російську школу, у яку РПЦ вже давно запустила свої пальці і намагається вирощувати молоду та, головне, покірну паству. Бо ж боротись за свої права – гріх. Отсутствие одухотворенности высших неземных начал жизни, естественно, должны были и в области морали все низвести до грубой борьбы за права, оправдать все грубое и жестокое, и снять с человека ответственность за злобу и ее проявление. Тому, звісно, доступ дітей до інформації пасувало би й обмежити, каби чого не вийшло. Хай Біблію у школах читають, доки у Кремлі скрепний чебурнет не запустять. Ну а з інтернетом справжнім і так же давно все зрозуміло. Вона мені не нужен інтернет ваш! Для чого гнилому мумію Леніна сотню років тримають посеред столиці в умиральні, сказати складно. Але в голові пеня 100% сподівається, що наука з того часу пішла вперед. І коли вже цей Володя віддасть бісу душу, то його зможуть якось повернути назад. І нефть і газ можуть падати в ціні. Наше преимущество – Путін. І ми його повинні захистити. Ну бо ж Росія без Путіна відразу плюхнеться назад навколішки, мордою в багнюку. Але поки що дідуля міцний, некроманти або ж некроменти змушені тренуватися на комусь іншому. Сергій Мохнаткін став першим політв'язнем на Росії, якого випустили на свободу без визнання вини. Щоправда, через 2 роки правозахисника закрили знову, але то вже деталі. Продовж кожного із 3 термінів щодо Мохнаткіна застосовували насильство і врешті-решт травмували хребет. Він втратив здатність ходити і через ускладнення після однієї з операцій помер минулого року. Здорово. Але в цій країні смерть не є достатньою причиною для скасування судового розгляду. Тут і мертво засудять. Суд в Архангельске назначив посмертну експертизу психічного здоров'я правозащитника Мохнаткіна. Тут слово повинен сказати гундяй. Мовляв, то справа богоугодна. Колись Ісус Жиглов так Лазаря підіймав, бо якісь там слідчі експерименти не допровадили. Лазар, іди вон. Зараз таких фахівців уже нема, але на спецпідготовку можна пару мільярдів із бюджету виписати. Щодо Мохнаткіна, то покійного звинувачують в неповазі до суду та дезорганізації роботи колонії. Некроюстиція вона така. Звісно, найбільше хочеться виставити його психічно хворим. Мовляв, хребці ламали не знущаючись, просто намагалися заспокоїти неадеквата. Але далі можна викликати не лише Мохнаткіна, але й Німцова, Політковську. А потім проводити психологічну експертизу. Вони тепер у всьому зізнаються як миленькі. Так це нам як 2 пальця, або, прошу прощення, звісно. Ну, бо гундяю віри, звісно, нема. Але якщо там справді буде загальне воскресіння, то треба забезпечити цим антипутінцям ще по кілька термінів. На потім. Це був Гаврищак, Вєсті і, звісно, не забуваємо про «Знаєм-24». На каналі лежить уже 2 бонусні серії «Україна-30» із Андрієм Коньком. Те, що ми пропустили у випусках, а ви вимагали нагадати. Зараз на черзі 90-ті і 2000-ні роки.